як зробити правила дорожнього руху цікавими і важливими у житті наймолодших пішоходів. Про це знають у Миколаївському дошкільному навчальному закладі «Струмочок». Разом із представниками поліції діти повторювали правила під час вуличної розваги. Струмочок – дошкільний заклад невеликий. Тут виховуються 74 малюки. Тож брати участь у вуличних флешмобах три групи садочка можуть у повному складі. Допомагають згуртувати дітлахів і підтримують захід і батьки. Как родители, мы, конечно же, за, потому что, во-первых, это воспитывает в ребенке отношение к самой полиции, да, то есть как кто это вообще, чем они занимаются, да, то есть это очень интересно. Ну, дети, конечно, будут в восторге, мне кажется, потому что им это очень нравится, что будет происходить, как это будет происходить, это что-то новое. Цей флешмоб став частиною загальноукраїнського тижня безпеки дорожнього руху. Під музику з гарним ранковим настроєм малеча від садочку йде до дитячого містечка Казка. У програмі танці і згадування правил дорожнього руху. Ви знаєте всі правила дорожнього руху? Так? Ну що, будемо тоді пригадувати потрошку? Для інспектора поліції Юлії це не перший захід. У неї з садочком постійна співпраця. Цього разу на десерт для малечі – фото із поліцейським у справжньому авто. Але спочатку – основне завдання. Показати, що таке робота поліції. Зокрема, показати їм патрульний автомобіль, на якому поліцейські працюють, дати їм можливість спробувати себе у ролі поліцейського. Деякі дітки спробували себе у ролі справжніх регулювальників. Я думаю, їм було цікаво. Форма, кашкет та посмішка притягують погляди малечі, тож своє завдання вона виконує із задоволенням. Мені подобалась поліція. Мені найбільше сподобалось Ігор Льовчик. Наостанок найменші дошкільнята вже шикуються біля авто. Старші бешкетують, очікують своєї черги посидіти за кермом. Якщо ми навчимо дітей зараз з маличку, то більше шансів, що в подальшому, коли вони будуть вже самостійними пішоходами або водіями, вони не будуть порушувати правила дорожнього руху. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.